Prawo, ruć! Hodom, ruć! Plastovoje staršiny vítají všech plastonivých hostů z nahody velikého jubileju stolitia plastovoje organizací. Zokrema mají velikou šanu vítat hlavu HPB, plastona seniora Vladimira Bazárka. Vítáme též druzí plastoniv, jaký přijeli do nás z Ukrajiny. Bežajme jim všem radisného pobytu v Austrálii. Te, що помимо перешкод і заборон з початку в Україні, та вже понад 65 років поза межами України, пласт втримався і далі розвивається, доказує, що пластова мрія є невмируща і що та іскра далі буде розпалювати вогнище пластової ідеї. Ми клонимо наші голови перед пластунами, які поклали своє життя в боротьбі за волю України. Нехай цей ювілейний табір залишиться гарним, незабутним споменом в серцях кожного учасника. З надходящим святом Різдва Христового складаю побажання щедрого Божого благословення та радісних свят. Христос родився! Славімо Його! І до зустрічі на ювілейних святкуваннях в Україні! Thank you.
Now,